Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк. На Теребовлянщині у ставку втопився хлопчик. На Лановеччині через свічку у труні дідуся спалахнула пожежа і онук отримав опіки тіла. А у Тернопільському районі із потяга випала жінка. Про ці та інші надзвичайні події сьогодні. Трагедія на Теребовлянщині. У селі Заздрість у ставку втопився 9-річний хлопчик. Дмитрик разом зі своїм молодшим 7-річним братиком і 8-річним другом гуляли поблизу сільського ставу. Дмитрик захотів намочити у воді ноги. Хлопчик взяв взуття, частину одягу і спустився по бетонній плиті до водойми. Але послизнувся, не втримав рівноваги і впав у воду. Молодші діти почали кричати і кликати на допомогу, адже поблизу з дорослих нікого не було. Крики почули подружжя односельців. Вони прибігли, кинулися до водойми і витягнули Дмитрика. Реанімаційні заходи, які проводили медики швидкої допомоги, не дали результатів. Лікарі констатували смерть дитини через утоплення. Жінка випала з потяга на території Тернопільщини. За словами правоохоронців, потерпіла їхала з Вінниці до Львова. Вона сиділа у компанії хлопців, потім вийшла і зникла. Побачили її уже неподалік станції Глибочка Тернопільського району. За попередніми даними, жінка відкрила в тамбурі двері і вискочила. Її з численними переломами госпіталізували. У неї також взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Мама потерпілої сказала, що донька раніше зверталась за медичною допомогою психоневрологічний диспансер. Але що стало причиною такого вчинку насправді, з'ясують правоохоронці. Подвійне нещастя на Лановеччині. Родина готувалася поховати дідуся, але через воскову свічку у труні мало живцем не згорів його 10-річний онук. У будинку готувалися до відправи по померлому. В труні горіла свічка. Проте над ранок родичі вийшли з будинку по господарських питаннях. Свічка догоріла і спалахнула пожежа, в результаті якої постраждав 10-річний хлопчик, який спав у сусідній кімнаті. Його з термічними опіками 3-го ступеня госпіталізували в реанімаційне відділення. За попередніми даними, вогонь пошкодив дитині тулуб, стегно, спину та верхні дихальні шляхи. І знову чергові аварії через неуважність на Тернопільщині. Одна із ДТП сталася у Збаражі. 10 травня там не розминулися дві легківки. Автомобіль ЗАЗ «Славута» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із ВАЗом. В результаті сильного удару обидвох водіїв заблокувало в автомобілях. Їх вивільнили з автівок рятувальники. З відкритими переломами та іншими ушкодженнями чоловіків згодом госпіталізували. А у Тернополі водій на Міцубісі протаранив дві електроопори на вулиці Євгена Коновальця. Аварія сталася 12 травня близько о пів на сьому вечора. А її наслідки ще довго ліквідовували комунальні служби. Вночі ж 13 травня у Скалаті Аудіо в'їхало у лежачий стовбур. За кермом автівки перебував 28-річний мешканець села Новосілка. Внаслідок сильного удару він потрапив у реанімацію. 37 аварій за участі пасажирських автобусів, таксі і вантажівок сталося з початку року на Тернопільщині. Найбільш поширене правопорушення, яке часто призводить до підвищення ризику аварійності – це недотримання режиму праці водіїв. Вони працюють понаднормово, тому вже втомлені, наражають на небезпеку себе і оточуючих. Тому на Тернопільщині перевіряють таких водіїв на дотримання законодавства у сфері надання послуг з перевезення пасажирів і вантажу. Працівники Укртрансбезпеки та поліції. В основному перевіряють транспортні засоби, саме це є технічний стан, відповідно, будемо казати, проходження технічного огляду транспортними засобами, дотримання водіїв правил техніки безпеки, а також поводження на дорозі. І треба пильнувати тих молодиків, бо так їздять. Не Бог борони. От тільки що, сплошна, він ще претну встречна, і тих тікай, хто знає куди. Дбайте про свою безпеку і безпеку оточуючих, і тоді ви точно не потрапите у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!